Для
стали вже вони дорослі, наші дітки випускні. Я колись прийшов маленький, вона ж любить туди, мама довго так викала, як без мене ти синок. Щоденниках, де завгодно, я люблю ставити плями на носі,
на сукні, на штанах, на руках. Де завгодно. А наші дітки не такі, правда, діти? Да. Ви переплутали. Нічого я не переплутала. А що ваші діти, що сміють? Да. Да. Вмієте, діти? Да. А що вони вміють? А от зараз і побачиш. Може, малювати вмієте? Да. Точно? Да. А ну то кажіть, бо я то вмію малювати, клямки вмію, а ви? Ти що? Я чого? Ти що? Ти що?
рахуватися від 1 до 10. А, живі цифри, числа. Ага, ну, зараз. Так, я перевірю. А чи є час повідати про нашу операцію? Ой, що це варто? Подумаєш складати цифри, це дуже просто. А з літерами впораєтесь? Так! Ну давайте попаєте. Це завдання дуже складне, літери знати. Цифри давайте мені, давайте. Зараз я на них плямки повиставляю. Аліса, ти до Ілюші складає? Ні, Саша складає, мама. Ну, дівчатка, допомагайте. Аліса. Аліса, до Ілюші стане. Ілюша, стань рядом з Алісою. Зараз ми її знайдемо. Ілля, стань до Аліси. До Аліси стань, Ілюша. До Аліси стань. Ти, а, не хочеш. А, школу живете, слід немає. Аліса, стань іди до Ілюші. А от Міра не поставила. А, Міра. За Ілюшей ставай. За Ілюшей ставай. За Ілюшей. Аня. За Ілюшей. Ось так. О, тато, молодець. Ну, прочитайте, батьки. Перше слово. Ми. Є. Друге. Так. Тато. І третє. Мама. О, яке? А скласти портфелі? Рюкзаки вміють? Вміють. Наші дітки вміють. І Даш? Батьки вміють складати портфелі. Хочеш побачити, Ляця? Дуже, зараз і побачиш. Ай, бажано, хто з батьків іде перший раз у перший клас. Хай виходить, пока. Ні, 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 ти мами не запропонувати, знаєте, що ти все знаєш.
школу. Ні. Так, це потрібна річ? Ні. Так. Ломастері? Так. О, аж дві лінійки. Олівець? Так. Потрібен. Потрібен? Потрібен. Так, що ти бачиш? Кукаря. А, мабуть, він вже не треба тренувати. А це бабуть треба ще підглядати, так? Так. Чи на дошку дивитись. Добре. Молодці. Так, чим же в нас піде до школи Нікіта? Ломастери треба. Так. Зошит іди. Так. Розфарбовка. Так. Так. А навіщо уроки робити? Краще сидіти і малювати, правда? Ой, ще один зошит і ще одна розфарбовка. Аж дві книжки козачок. Потрібно? Так. Так. Ось саме головне. Що це? Потрібен нам купальничок? Так. А, я буду на ньому плями ставити. І не думай, Клякса. Молодці, ми впевнені, що ваші дітки будуть гарними учнями. Ну що, ще один раз зіграють наші мами? Так. Три, почали! Мама, мама, мама. Всі ваші бажання і мрії здійсняться. Нам все добре! До побачення!
я не гостину. Хто це живе? Погляньте, це ж наші нянечки, якими ми гралися в дитсадочку. Ляльки, кубики. Ляльки, кубики, машинки, з мулатами, з завами. Коли зробите уроки, ще погнайте фішки з нами. А як? Як з вами пограти, діти? Як? Діти, давайте їх запитаємо, як пограти з ними? Лялечки, присаджуйтесь, Агнесе. А діти встають? Дітки встали. Допоможемо нашим лялечкам. Пішов перша мова.
Може на свій? А може з шисткою? А може на свій? Пиріг буде добрий, смачною начинкою, рум'яним, підсмаженим, з тонкою хвилинкою. Він буде з печінкою. Ура, він буде з печінкою! Хочу попередній раз відкрити секрет для всіх. Наш кухар дуже зайти час, коли ми пекали свій пиріг. Не може ледарі терпіти, геть їх дядьку кіт прожене. Дай страту, твоя кукла, що за світ знайшли.